має бути вперед для того, щоб рух штангів скоротити, щоб допомога більше результату кілограму можна було поставити. Якщо правда, з такими граблями керівна відповідно допомога все одно, але спортсмен має. Які найголовніші помилки роблять новачки або люди, які приходять в зал? Лягають на лавку. От ви всі бачили, як я задавався, як вже говорив самі, робив такий прогин, тобто міст, спина в напрузі, груди в напрузі. От. А найголовніша помилка, яку роблять, це лягають фактично плоскою спиною на лавку, все тіло розслаблене і намагається жати тільки одними руками. Хоча в жимі лежачи приймає роботу, так? Роботу виконує велика виконання. Ну, так, це і базова справа. І місяці, і грудні, і навіть і межушки для спини. Так. Ширина хвату для змагального вітру не більше, не ширше 81 см. Якраз 81 см при насічки на різні штани. Тобто не можна ширше брати, щоб його вже право не дати, щоб вже насечки не було вибору. Тому треба брати як по-туристі. Пальцями накривати, таким пальцем накривати таким чином. Зараз нам зіймемося, а потім продовжуємо. Спускається штанга на низку одного м'язу, тобто власне під груди, і вижимається по найкоротшій амплітуді, по найкоротшій траєкторії від себе. Не другообразної амплітуди, а суто від себе. Можливо, потрібно ще сказати, що міняють жим легкості не тільки класичним хватом, а ще буває жмуть вузьким хватом. Зворотнім хватом, його в принципі мало хто приміняє, тому що майже ніхто не знає з тих людей, які не займаються паралімпіадом. Це є зворотній хват. І що під час цього жиму найбільше працює якраз 30. Колишній рекорд світу в жимі лежачі, перша людина, яка подала за 400 кг, яка подала зворотній хват. От такого росту мати 65. Скільки ж кілограм ваги? 65 кілограмів ваги. Такими ручками. Ну так принаймні було видно на вторах. Тут можна попустити ось? Ще по 20.